Онлайн чи офлайн? Як відбуватиметься навчання у запорізьких школах, вирішуватимуть до 22 серпня. Про це сказав секретар міської ради Анатолій Куртєв під час зустрічі з директорами, вчителями та представниками батьківських комітетів шкіл Олександрівського, Шевченківського та Вознесенівського районів міста. Нині розглядаються два формати – дистанційне або змішане. Після того, як ліквідовували наслідки вибитих вікон і всіх інших пошкоджень. За чинною безпековою ситуацією, яка не покращилась порівняно з завершенням минулого навчального року, я вважаю, що воно мусить бути з огляду на безпеку для життя і здоров'я школярів лише дистанційно. Ми також за дистанційне навчання. Оскільки це дуже небезпека велика. Я переселенка з Маріуполя. Мої діти пережили найтяжкіші часи, мабуть. Ми бачили, як гибли люди. Ми бачили, як школи, дитсадки становилися, на жаль, оці от сховища, убежища становилися такими могилами. На жаль, вони не спасаються, не бомбосховища. Ми повинні ще провести ще одну нараду. Ті райони, які ми ще не запросили, вони обов'язково теж будуть запрошені. Ми повинні почути їхню думку. А також нам потрібно зібрати представників позашкілля і дошкільної освіти. Там теж є питання щодо формату навчання або перебування їх в закладах. Загалом у Запоріжжі 120 шкіл та стільки ж дитячих садків, каже директорка міського департаменту освіти і науки Юлія Погребняк. За її словами, лише в 59 школах та 26 дитсадках укриття рекомендовані для використання. Не рекомендовані 11 закладів загальної середньої освіти, 9 ЗТО. Відсутнє укриття взагалі у 29 закладах загальної середньої освіти, у 76 закладах дошкільної освіти. Торік, за словами Юлії Погребняк, відремонтували 11 укриттів. Приймана в тому році обладнання для облаштування 63 укриттів на 14,6 мільйонів гривень. У 23-му році було заплановано поточні аварійні ремонти в 12 закладах загальною вартістю на 5 мільйонів. Зараз відбувається перевірки закладів освіти. Залученням держпредставників, держспоживслужби, ДСНС, національної поліції, представників контролюючих інших органів. І до 22 числа ми повинні з вами зрозуміти, надати на наш розгляд остаточне прийняття рішення ті форми, які можуть бути реалізовані